Доброго дня, шановний брат, доброго дня, шановне панство військові. Знову з вами зустріч і поради від твого капелана. І сьогодні, друзі, дуже, на мій погляд, така дуже щира зустріч. І я б хотів, щоб ми зробили з вами, саме зараз зробили її дуже-дуже щирою. Тому, якщо ти бачиш це відео, зараз намагайся усамітнитись у своєму розумінні, всередині себе, усамітнись з Богом зараз і усамітнись разом зі мною, щоб ми могли поговорити від серця мого до серця твого, від серця Бога до твого серця. Я хочу сказати, тема сьогоднішньої зустрічі звучить наступним чином. Боже, ти потрібен мені. Боже, ти потрібен мені. Як часто люди говорять ці слова? Знаєте, як часто? Дуже-дуже часто. Особливо, коли ми потрапляємо у життєві обставини, коли ми нічого не можемо вже вдіяти. Наші можливості, вони обмежені. І саме в той час, саме в той момент ми звертаємось до Бога. Людина звертається до Бога. І саме в той момент ми є дуже щирі. Але в мене є запитання. Як часто ми вимовляємо і так само щиро вимовляємо або промовляємо ці слова «Боже, ти потрібен мені», коли в нашому житті все більш-менш гаразд? Часто? Ні. І ви знаєте, що ні. Чому? Чому це саме так? Я скажу вам, друзі, тому що життя кожної людини, розум, серце, сама сутність нашого життя, ми потребуємо не просто зустрічі з Богом, або інколи зустрічати з ним. Ми потребуємо налагодити своє життя з Богом. Я хочу зараз прочитати одне місце з Писання, з Біблії, і я хочу, щоб ми дещо порозмірковували з тобою разом над цим містом з Писання. Це Євангелія від Івана, перший розділ з 1 по 4 вірш. Споконвійку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, тобто ніщо, що є на сьогоднішній день живим, або буде, або булось колись живим, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом для людей. Друзі, ми маємо усвідомити, що без Бога немає життя. Це не просто слова, це не якийсь девіз, або якісь, знаєте, такі узагальнені слова. Ні, без Бога немає життя, тому що згідно з цим місцем списання, згідно цих віршей, ми розуміємо, що Він, тільки Бог, Він і є саме життя. Ось чому, саме чому, коли ми потрапляємо у ці складні життєві обставини, ми кричимо: «Бог, ти потрібен мені». Чому? Тому що ми усвідомлюємо, що його немає в нашому житті. Ось чому. Якщо б він був у нашому житті, то ми б звертались до нього, ми б знали, що він поруч, ми б усвідомлювали це і проходили б всі складні обставини разом з ним. Саме тому, коли в нас все більш-менш налагоджується, ми кажемо: ну я якось зараз там сам пройду це все. Ні! Ні, зрозумійте, без Бога нема життя. Життя – це інколи добре, а інколи погані обставини. Життя – це інколи мир, а інколи це буває навіть і війна. Життя – це інколи комфорт, а інколи дискомфорт. Тобто, ну, протилежне. І все це, друзі, воно є життя. Але якщо в цьому житті є Бог, то ти розумієш, що тобі, в тебе завжди є надія. В тебе завжди є майбутнє, в тебе завжди є на кого покластися, в тебе завжди є до кого прийти, в тебе завжди є з ким проходити ці складні обставини свого життя. І ти вже не відчуваєш себе покинутим, ти вже не відчуваєш себе сиротою, ти вже не відчуваєш себе один посеред всесвіту і нікого з тобою поруч немає. Ні, з тобою завжди поруч є Бог. Саме тому, що Він дає життя, в ньому є це життя. І ти потребуєш цього життя сьогодні. Я знаю, що ти потребуєш саме цього. Я знаю, що сьогодні твій дух, твоє серце, глибини твого серця, вони кличуть до Бога. Глибини твого серця сьогодні, вони шукають Бога. Посеред всіх тих обставин, де ти є, посеред всіх цих обстрілів, посеред всіх цих втрат, через які ти проходить твоє життя, я хочу сказати тобі, твоє серце, глибина твого серця, вона кличе до Бога. Тобі треба Бог, тобі потрібен Бог. І ти маєш усвідомити, що ти маєш дійсно, ти маєш життя, і ти маєш життя тільки тоді, коли поруч з тобою є Бог. Саме тому я хочу разом з тобою зараз молитися. І на наступній зустрічі ми поговоримо, як саме відбувається примирення серця людини з Богом, як саме все це можна зробити. Але сьогодні зрозумій, що
що без Бога ми дійсно не можемо нічого, і нам Він потрібен нам. Звернись зараз до Нього у щирій молитві і разом зі мною помолись і скажи: Боже, Ти потрібен мені. І нехай ці будуть слова від щирого серця на все це твоє, на все твоє життя, майбутнє життя. Дорогий Небесний Батько, я приходжу зараз у цій молитві до Тебе. Я розумію, Боже, що я не можу сам, я не можу нічого вдіяти, я не можу нічого зробити без Тебе. Ти потрібен мені. Саме так, Ти дуже потрібен мені, Боже. Я дуже вдячний Тобі, що зараз Ти поруч зі мною, зараз Ти чуєш мене. Боже, так само, як є шкіра мого тіла, зараз поруч зі мною Ти. Так само, як кров, яка тече в моїх, зараз всередині мого тіла, Ти знаходишся поруч зі мною, Ти обіймаєш мене, Ти обіймаєш кожного з нас собою. І, Боже, Ти потрібен мені. Не тільки у ці складні обставини зараз, Ти потрібен мені на все моє життя. І я прошу Тебе, дуже прошу Тебе, навчи мене жити разом з Тобою. В ім'я Ісуса Христа я молився. Амінь. Нехай Господь тебе боронить. Ми зустрінемось дуже-дуже скоро на нашій наступній зустрічі. Я так радий це робити. Слава Богу!